Good morning, colleagues. Доброго дня, шановні колеги. Наша сесія відкривається. І перед тим, як почну дискусію, мені хочеться тепло дуже привітати наших особливих гостей. Це Валерія Хариш, яку було депортовано до Росії, і, дякуючи Богові, її повернули до України. Андрій Хермосов, Наталія і Ольга Пустовет, представниця організації за громадські свободи в Україні. They are here with us. Вони тут як доказ того, наскільки брутальна політика Путіна на адресу українських дітей. Вони нам нагадують необхідність вирішення нагальних проблем, пов'язаних з українськими дітьми, яких примусово депортовано до Росії. Дуже дякую, що ви з нами. Шановні колеги, ми розпочинаємо зараз наш порядок денний. Зараз будуть виступи Ради та комісії з необхідності вирішення нагальних проблем, пов'язаних з українськими дітьми, примусово депортованими до Росії. І зараз представниця Ради пані Лагібіб. Пані головуюча, шановні парламентарі, шановні представники комісії, шановні представники України, Наталія. Ми можемо зробити все необхідне і маємо задля того, щоб якомога швидше і безпечніше усі депортовані до Росії були повернені. І особливо діти. Ми маємо боротися з безкарністю у цій війні агресії проти Росії. І а вже ж потрібно притягти до відповідальності усіх отих, хто відповідальний за ці злочини. Вже 10 днів тому ми говорили у нас в нашій асамблеї про боротьбу з цими злочинами. Ми зустрічалися з українським прокурором Андрієм Костіним. Було нагадано під час цієї зустрічі, що ця боротьба складна, може бути довгою, однак потрібно її продовжувати не зупиняючись, тому що потрібно, щоб усі відповідальні за злочини відповіли за них. Ми не будемо зараз говорити і перераховувати усі злочини. Однак хочу дещо нагадати. В багатьох державах-членах було відкрито розслідування на адресу Російської Федерації, і ми створили спільні групи, слідчі групи на основі Євроюсту. Євроюст створив базу даних, у якій знаходяться необхідні елементи задля доказу міжнародних злочинів. І це вперше в будь-яких галузях міжнародної злочинності це існує. В Євроюсті також було створено міжнародний центр задля переслідування злочинів, пов'язаних з війною в Україні. Євроюст та Міжнародний кримінальний суд будуть співпрацювати, і ми будемо звертатися до їхньої експертизи, у тому числі у галузі медико-судебної експертизи. Українські представники та представники Євросоюзу дізналися з задоволенням про те, що було видано 2 нових мандати на арешт міжнародних на адресу російських військових. Ще 2 людини, на адресу яких було
адресовано ці мандати, окрім Путіна та представниці справ дітей. Це великий крок уперед. Ми зробили багато зусиль, і ми будемо продовжувати їх робити у підтримці міжнародних та національних судових органів влади, задля того, щоб безкарності не було. Дуже дякую за вашу увагу. Дякую, пані міністре. А тепер я хочу передати слово представниці комісії, заступниці її голови, пані Шуйца. Доброго ранку, шановні друзі з України, шановні парламентарі, шановні представники Ради. Покоління українських дітей зараз, це покоління українських дітей зараз живе у постійному з постійним відчуттям страху. Дуже багато з них було депортовано до Росії, і а вже ж це має жахливі наслідки на психічний стан усіх і особливо дітей. Це жахливі злочини, які пов'язані з сильними стражданнями. І, а вже ж, необхідно якомога швидше повернути цих дітей до їхніх сімей. Європейський Союз повністю підтримує цілу низку ініціатив, які було зроблено в Україні з цього. І ці ініціативи було підтримано Офісом президента Зеленського. Це спільні ініціативи, організовані Україною та міжнародними організаціями і іншими країнами. Європейський Союз є членом робочої групи з захисту прав дітей в зонах збройних конфліктів. У нас є особливий мандат для того, щоб продовжувати цю роботу. І вперше у цьому році ми створили список відповідальних за ці злочини в Росії. Це було зроблено у лютому цього року. Європейський Союз співпрацює тісно з Україною для того, щоб зрозуміти, яким чином можна підтримати коаліцію і повернути усіх дітей. Ми робимо і будемо продовжувати робити усе для того, щоб усі ті, кого примусово депортовано, повернулися. 17 держав-членів зараз відкрили розслідування з міжнародних злочинів, які було скоєно в Україні під час війни. І ми продовжуємо підсилювати нашу судову співпрацю в рамках Євроюсту, у тому числі в рамках спільних слідчих груп і у співпраці з Міжнародним кримінальним судом. Тому ми вітаємо останні кроки, зроблені Міжнародним кримінальним судом. Те, що суд переймається проблемою депортації дітей, це дуже важливий для нас сигнал. І це також показує як серйозність цієї проблеми для усіх, так і нашу приверженість задля її вирішення. З початку повномасштабної війни суд продовжує послідовно співпрацювати з нами у цьому процесі. Європейський Союз буде продовжувати підтримувати Офіс Генерального прокурора України в розслідуванні міжнародних злочинів, що було скоєно в Україні. Це також включає підтримку роботи спільної робочої групи, створеної між Україною, ЄС та Великою Британією. Ми підтримуємо також міжнародні слідчі групи, які працюють у цій галузі. Ми сподіваємося на підсилення координації співпраці з Офісом прокурора України і, шановні колеги, я сподіваюся на плідну дискусію. Дуже дякую, пані комісари. А тепер хочу
надати слово представниці Європейської народної партії пані Жункевичіни. Шановні колеги, шановні представники України, шановна Валерія, сьогодні більше 20 тисяч дітей за деякими показниками було депортовано до Росії. З 2014 року кількість цих дітей можливо досягає 700 тисяч дітей. Це величезні цифри. Депортація, воєнні злочини засуджуються на основі Римського статуту. І ця війна використовується як зброя проти найслабкіших. Ми бачимо, наскільки вона жорстока. Ціллю цього є просто стерти з землі українську ідентичність і русифікувати цих дітей. Ми знаємо, що значить русифікація і совєтизація. Підроблюються акти народження цих дітей, їх русифікують, їх заставляють говорити російською мовою, і потім вони можуть потенційно піти до ланок російської армії. Це є культурним геноцидом. І це може бути дуже серйозною загрозою майбутньому України. І ми маємо зробити все для того, щоб це було визнане як геноцид на адресу українських дітей. Ми створили спеціальні робочі групи для того, щоб продовжувати підтримувати Україну в ідентифікації, утриманні, перевезенні, поверненні до української території цих дітей. Ми співпрацюємо з такими організаціями, як «Голос дітей». Це дуже важливо, і ми будемо продовжувати з ними співпрацювати. Дуже дякую. Тепер представниця від групи соціал-демократів пані Фрідсон. Пані голово комісії, Рада, дорогі друзі з України. В воєнних конфліктах завжди ті, хто страждають більш за все, це діти. Їх вбивають, їх часто вони бувають поранені, їм не вистачає їжі, води і просто безпеки. І тут те, що так багато дітей було депортовано до Росії, це абсолютно жахливий факт. Тобто російський режим має бути притягнений до відповідальності. Ми, представники групи соціал-демократів, взяли на себе ініціативу створити особливий пакет для підтримки українських дітей. Українські діти – це майбутнє України, і це також внесок до нашої згуртованості в Європейському Союзі. Ми це робимо не лише для українських дітей, ми це робимо для нашого майбутнього, для усіх дітей в Європі. Наступна виступаюча – це пан Ваутманс від групи Renew. Шановні представники парламенту, шановні представники комісії Ради, і перш за все вітаю, шановні представники України. Мені дуже приємно, що ви тут з нами, мені так приємно вас тут бачити, і що ви змогли повернутися. Шановні колеги, діти знаходяться в жахливій ситуації під час війни. Більш 20 тисяч зараз українських дітей було депортовано до Росії з початку повномасштабного вторгнення. Це жахливо. Однак ми тут чули показники до 700 тисяч з 2014 року. Це просто жахливо. Я не можу собі уявити, щоб це могло статися з моєю донькою або з моїм сином. Я не можу собі уявити, як ці діти опиняються у таборах русифікації, де зміняють їхню ідентичність. Це воєнні злочини, і їх потрібно покарати за це.
Ми маємо продовжувати боротися за права дітей. 3 речі. Ми маємо повернути цих дітей якомога швидше. Це перше, об'єднати їх з батьками. Друге, ми маємо зробити все можливе для того, щоб після цього було притягнено до відповідальності усіх за це відповідальних. І щоб було їх покарано. Дякую. Наступна виступаюча представниця зелених, пані Вон Крамонт Таубадель. Шановні парламентарі, шановні українці, Юлії було 9 років, коли російська граната вбила її мати перед її очами. Її було прооперовано без анестезії. Саша, 11 років, благав російських солдатів не забрати його в його батьків, однак його відібрали в батьків, його відправили до російського табору, і його було передано до російської сім'ї. Цих дітей вдалося спасти, однак ще 20 тисяч інших українських дітей було викрадено, вони всі ще знаходяться на території Російської Федерації, вони або в таборах, або в російських сім'ях. Пані Львова Белова сказала, що десь 700 тисяч українських дітей було вивезено до Російської Федерації. Вона зараз знаходиться, як ви знаєте, під мандатом арешту від Міжнародного кримінального суду. Їхня ціль – це зруйнувати українську ідентичність і її майбутнє. У словниках це визначення геноциду. Ми маємо продовжувати стояти разом з Україною. Їхні діти потребують нашої допомоги і нашої постійної допомоги. Дякую. Наступна виступаюча пані Вішнєвська. Шановні представники Європарламенту, комісія, Рада, шановні представники українського народу. Ми сьогодні говоримо про трагедію, яка стосується тисяч українських дітей, дітей, яких було відібрано від їхніх сімей і яких було відіслано до Росії. Це є систематичні дії, і вони відбуваються у широкому масштабі. Росія припиняє усі зв'язки між цими дітьми і їхніми батьками, між ними і їх батьківщиною. Йдеться про підробку актів про народження, йдеться про віддання цих дітей до російських сімей. Вони використовують дітей як зброю. Це є геноцидом. Це один з найжахливіших злочинів, зроблених путінським режимом. Ми маємо відповісти. Міжнародний кримінальний суд видав міжнародні мандати на арешт проти Путіна і захисниці прав людей, так званої, в Російській Федерації, особливо за ту роль, яку вона відігравала в депортації цих дітей до Росії. Вони мають відповісти за ці злочини, і саме через це ми маємо накласти ембарго на російські продовольчі товари, для того, щоб ці доходи не використовувалися задля фінансування цієї кримінальної діяльності. Ми маємо зробити все, щоб покласти край цьому жаху. Міжнародна спільнота має призивати усіх, хто це може зробити, покарати ці міжнародні злочини. Пан Медісон, шановні колеги, шановні українські друзі з України, ми дуже турбуємося за українські сім'ї, які втратили своїх дітей, які були депортовані до Росії. Я хочу сказати, тому що у мене тут декілька хвилин лишилося, що
Це є визначенням російської пропаганди. Я переконаний, що багато людей в Європі і дуже мало людей в цій палаті, які вірять цій пропаганді. Ми бачимо на телеканалах і в соціальних ЗМІ, що Росія нібито захищає цих дітей, тому що вона їх забирає із зони бойових дій, і що вони є рятівниками, героями, і що ми повинні бути вдячними Росії за те, що вона забирає цих дітей з української території на російську. Такий наратив російської пропаганди. Але ми знаємо, що в пропаганді Росії 5% може бути правдою, решта 95% це брехня. Але ж ми повинні завжди дивитися на те, що вони намагаються окупувати країну, вбити людей і потім вони кажуть, що але ось я сотні цих тисяч дітей забираємо, ми їх рятуємо, тому насправді ми хороші. І люди вірять в таке. І ще хочу сказати про менталітет росіян. Нічого нового в цьому немає, що вони депортують людей. Якщо хтось здивований, тому що я думаю, що ми всі повинні мати найвищий рівень проінформованості серед європейців, то тут немає нічого нового в тому, що росіяни депортують людей на російську землю. Це їхня стара тактика. Хочу нагадати вам, що за 10 днів буде річниці депортації з країн Балтії. 75 років, як було депортовано величезну кількість людей до Сибіру, і дуже багато там померла. І російська пропаганда все розповідає, що насправді такого не було. А якщо це й було, то це були погані люди, це були капіталісти, які були надто багаті, які забирали у бідних людей. Але 80% з них це були діти і жінки. Тому я не вірю, що це були такі погані капіталісти, які змушували когось на них працювати. Тобто вони використовували брехні і пропаганду вже багато років. І проблема зараз полягає в тому, що ми надто пізно виносимо якісь уроки. Я дуже уважно слухав пані із Ради, і дуже приємно чути, що ми відкриємо розслідування, що ми застосовуємо і рухаємо вперед якісь судові дії. Я думаю, вчора ви бачили, я вчора дивився знову найкращий документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Я не знаю, скільки з вас уже. Якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Проблема в тому, що весь світ бачить, що вони вбивають маленьких дітей, вони руйнують міста, ми дивимося в містах. Але потім ми кажемо, о так, а нам дійсно треба відкрити розслідувань. Тобто, я хочу сказати, що ми даємо надто мало військової допомоги для того, щоб перемогти від цієї війни, і для того, щоб покарати росіян, які є дійсно скоюють ці злочини. І це єдиний спосіб завершити цю війну і допомогти цим дітям. Наступний спікер – пан Дікраф. Пані головуюча, всі ці звіти про депортацію українських дітей до Росії в рамках російської пропаганди Росія вивезла сотні тисяч дітей з тих місць, де вони самі ж і бомбили. І парламент засуджує ці воєнні злочини. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Але також є відповідальність за торгівлю органами дітей. В Росії діти отримують традиційну освіту, а на Заході вони стають трансгендерами і їх міняють стать. І мені здається, що Захід повинен зупинити отакий тип пропаганди. Зараз я запрошую пані Сойдрову. Шановні головуючі,
Це обговорення, тому що ми хочемо припинити цю дезінформацію. Це причина для цього обговорення. Для того, щоб зупинити пропаганду, путінську пропаганду, як сказали попередні колеги. Пані та панове, я не можу відповісти на такі запитання, чому Путін проти когось почав війну, і чому він депортує дітей так само, як Гітлер, а Валерія 15 років, і її бабуся були на окупованій території, і їх перевезли на російську територію. І виявилося, що Росія хоче перетворити її на росіянки. Вона мала забути все про Україну, мала забути свою матір, свою мову. Вона намагалась повернутися, і їй пощастило. І в неї не дуже хороші спогади про той період. І зараз вона щаслива з того, що зараз вона з нами, що їй вдалося. Але багато тисяч людей і дітей, особливо маленьких, не можуть зв'язатися зі своїми батьками чи своїми опікунами. Їм ніхто не може допомогти. І Путін швидко видає російське громадянство цим дітям, міняє їхню ідентичність, їхні імена. І це треба розуміти, що час грає проти нас. Тому так важливо, щоб ми проводили це обговорення в рамках парламенту та комісії. Україні потрібна наша зброя, тому що кількість росіян більша, тому це ключова для нас задача. Але ми не повинні забувати про українських дітей, тому що це наше майбутнє. Ми закликаємо ще в 22-му році у вересні про допомоги, і ми закликаємо також Червоний Хрест про допомогу. І Росія не дозволяє виконувати свою місію, і я дякую вам за співпрацю, за той факт, що голос Європейського парламенту може бути почуний, але спільно з Радою, з комісією ми маємо працювати разом. Слава Україні! Пані Галіні, я хочу сказати, що те, що трапилося декілька хвилин, Марсель Деграф має серйозні проблеми. Ми не можемо толерувати російську пропаганду в цьому приміщенні. Ми не можемо толерувати пропутінські фейки в цьому середовищі. Ми не можемо дозволити, щоб викривляли правила. Ми хочемо, щоб весь парламент був об'єднаний у боротьбі з тиранією, з тоталітарним режимом. Тому, будь ласка, тому не приходьте в це приміщення для того, щоб розповідати такі брехні, особливо перед очима цієї дівчини. Ми повинні це засудити. Я перейду на італійську. Жахливість тиранів можна побачити у їхній поведінці щодо найслабших, таких як діти, які були викрадені своїх батьків, які були депортовані для того, щоб їх перенавчали в таборах, щоб вони примусово стали російськими громадянами. Вони викреслюють їхню українську ідентичність, заперечують історію, заперечують їхню ідентичність. І це жахлива, найжахливіша форма тоталітаризму. 20 тисяч дітей депортовані до Росії та Білорусі. І ми повинні засудити тих, хто скоюють ці воєнні злочини. Давайте скажемо, що це Володимир Путін. Ми будемо напряму говорити. Це той, хто має постати перед Міжнародним кримінальним судом. Промивання мозків, пропаганда – це все та зброя путінського імперіалізму. Європа повинна говорити єдиним, об'єднаним голосом. Авторитаризм не є свободою. Ми тут для того, ми тут з вами. Слава Україні! Very much. Next speaker, colleague Mrs. Renzema, please.
те, що щойно трапилося в цьому парламенті, це скандал, це жахливий сором. Граф розповідав пропагандистські думки, і я дивуюся, хто платить пану графу за те, щоб він говорив такі нісенітниці. Я далі продовжу англійською, тому що надія має бути в очах. І я бачу, як в очах дітей є прохання закінчити цю війну. І всі діти, які були депортовані примусово, в мене як матері розривається серце. І я бачу, скільки навколо цього зла. І тому я закликаю зараз до більшої кількості санкцій. І ми повинні розуміти того, як працює ця мережа в Росії та Білорусі. Ми повинні покарати всіх цих злочинців, залучених в цю мережу. Є сотня офіційних осіб, які вже були ідентифіковані, але не подані санкціями. А щодо тих дітей, щодо тих сімей, які прийняли дітей, прийомні сім'ї, вони теж повинні бути покарані. І діти, в їхніх очах ми бачимо, поверніть нас додому. Ми не можемо повернутися додому, тому що це нас буде переслідувати. Ми повинні усвідомлювати, що нам потрібно повернути усіх і наймолодших. Дуже дякую. Наступний колега Ропе. Дякую, пані головуюча, комісари, колеги, шановні українські друзі. Європа не має права розчарувати українських дітей. Ми користувалися російськими ресурсами і підсилювали вплив Росії. І таким чином ми теж відповідальні за ці злочини. І наша відповідь була коротка і слабка. Тому Путін подумав, що він має право на більше. Ми не можемо порушити наші зобов'язання по відношенню до України і розчарувати українців, які помирають через російські ракети. Ми розчаровуємо батьків, чиїх дітей ми не змогли захистити. Кремль зараз хоче сказати, що діти, і ми на них знову закриємо очі, і ми тоді потонемо в цій дискусії. Росія розуміє лише силу, і тому важливо, щоб Росія програла війну, і тільки тоді діти зможуть повернутися додому. Давайте не розчаруємо їх. Наступне пані Вречнова. Доброго ранку, пані головуюча. Дякую за надане слово. Вже всі зрозуміли на даний момент, що Путін атакував Україну не через такі якісь вигадані страхи, такі як розширення НАТО, чи він мав захистити російськомовну меншину, спільноту. Це він зробив саме через свої імперіалістичні напери. І інша сторона того – це ті злочини, які він скоює проти дітей. Примусова депортація українських дітей до Росії і русифікація їхня. І є просто реалізацією плану по знищенню українських людей, культури, ідентичності і майбутнього. Найгірше в цьому – це те, що співпраця з російським Червоним Хрестом, які також задіяні в цих діях. І ми притягнемо Путіна та його співучасників до відповідальності. Дуже дякую, пані головуюча. Населення України страждає вже понад 2 роки від цієї жахливої війни. І невинні жертви – це діти. Діти страждають психологічно і фізично. І на додачу до цього багато з них було примусово депортовано до Росії. Були використані передумови, але насправді Росія не допомогла їм повернутися в свою власну країну, і це порушення міжнародного закону, міжнародних прав, і також ролі ООН.
За жодних умов ми не можемо погодитися з цим. Ми не можемо з тим, щоб діти страждали. Ми повинні гарантувати захист і безпеку дітей в Україні. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб зупинити цю депортацію і переконатися, що ці діти, які були депортовані, можуть бути повернені до своїх сімей. Як усі діти по всьому світу, вони мають право на стабільність, на безпеку, на освіту, на охорону здоров'я. І єдиний спосіб досягнути цього – це забезпечити мир. Мир – це те, що потрібно цим дітям. Дуже дякую. Наступний спікер Лопес Агілар. Шановна пані головуюча, представники комісії, вже 2 роки, як ця війна злочинна була розпочата Путіном в Україні. Це призвело до воєнних злочинів, які важко описати. Багато невинних цивільних і сотні, і десятки дітей також зазнали страждання цієї війни. Як стверджується МКС, який видав арешт на ордер на арешт на Путіна та комісара з прав дитини Росії, резолюція цього парламенту та ООН, які засудили примусову депортацію дітей. Понад 20 тисяч дітей було депортовано таким чином. Ми вимагали їхнього повернення, тому що це воєнний злочин, це злочин геноциду, як визначено міжнародними правовими нормами. Позбавлення людей їхньої культури, їхньої ідентичності. Ми говоримо про 20 тисяч невинних дітей. Уже це чітке твердження того, що це може завтра або післязавтра трапитися. Ми не повинні зупинятися до того моменту, поки ті, хто відповідальні за ці злочини, не будуть притягнуті до відповідальності у МКС. Наступний доповідач Аустравічус. Пані головуюча, пані міністре, комісари, декілька хвилин тому нам нагадали про те, що російська інфільтрація в цей парламент є чітка і очевидна. І ми повинні боротися з пропагандою та дезінформацією, як тільки ми можемо. Інакше ми програємо. І програємо дуже прикро. Колеги, чому російські окупанти розділяють та депортують українських людей? Які ж причини цього? По-перше, це частина систематичного руйнування української нації. Це план Путіна «Україна без українців». По-друге, російські окупанти намагаються компенсувати таким чином свої втрати в людях, тому що вони їх дійсно зазнають великі. І це через їхню агресію, яку вони розпочали проти України. Цього тижня було уже повідомлено, що є спеціальна програма в Росії для розшифікувати та промити голови українським дітям в школах, і яким не дозволяють повернутися до себе на батьківщину. І ми повинні піднімати далі питання щодо депортованих дітей з України на всіх міжнародних рівнях. Так, будь ласка, місіс Кумпулана, будь ласка. Дякую, пане Старший. Чи ви думаєте, що ми можемо зробити більше? Я зараз головою в комітеті, який моніторує санкції щодо Росії, і ми бачили, як складно, що погодили держави-члени. Але ще хороша новина, що 700 сторінок, де вказані особи, які відповідальні за це і за русифікацію, і які за інші компанії, відповідають такі, як пропаганда, як ми бачили тут, як отримати паспорти, і також погані новини з окупованих територій, що для того, щоб піти до школи, їм треба отримати російський паспорт, інакше їх відправляють до Сибіру. Що ми можемо зробити для наших урядів, щоб вони більше були залучені? Щиро дякую за ваше запитання. Не тільки ми можемо, але й ми мусимо більше зробити. Проте ми все маємо зробити для того, щоб покласти край діям режиму Путіна. Ще вчора ми отримали інформацію щодо нападу на представника команди Навального в Литві.
Отже, все це нам має нагадувати про те, що ми мусимо залишатися згуртованими. В цю неділю росіяни підуть для того, щоб обрати свого нового президента. І нам потрібно з самого початку не визнавати результатів виборів в Росії. Отже, нехай ми залишаємося згуртованими і ми будемо боротися більш ефективно. Дякую. Я бачу двох ще доповідачів, два доповідача залишається. Пані Дубравка, будь ласка, вам слово. Дякую, пані головуюча. Шановні колеги, велика кількість дітей залишились без дитинства через війну, через конфлікти. І що ми тут бачили в Європейському парламенті? Російські представники російської пропаганди розповсюджують брехню, і проте 20 тисяч українських дітей було депортовано, і тільки декілька сотень повернулися. Ця депортація порушує міжнародне право. І русифікація українських дітей призводить до травм, призводить до того, що український світ втрачає. І ми мусимо пам'ятати про ці дії. Дітей просто використовуються як інструмент. Отже, ми маємо реагувати. Це перший крок. Але ми ще мусимо прагнути до того, щоб були проведені розслідування всіх фактів. І щоб злочинці були притягнуті до відповідальності. Пані Главак, будь ласка. Я дуже хочу конкретних результатів. Йдеться про дітей. Є величезна потреба для того, щоб захистити дітей від війни, для того, щоб вони навчалися. І найкраще, звичайно, допомога – це те, що ми надали 50 мільярдів євро. Але це недостатньо. Що ми можемо конкретно зробити для саме дітей? Для того, щоб вони жили більш безпечним життям, я вважаю, що ми можемо допомагати асоціаціям, неурядовим організаціям, громадянському суспільству більше. Отже, ми мусимо зробити більше, а не просто відкривати наші серця і протягувати руку допомоги. Ми почули цифри, і цифри зростають. Отже, якщо всі ми будемо більш активними на міжнародних майданчиках, ви казали, представники комісії, представники ради, таким чином ми зможемо врятувати більше дітей. Дякую щиро. А зараз я хочу надати слово віце-президенту пані Швіці. Дякую, шановні колеги, дякую, пані головуюча. Я не буду повторювати слова, які ми почули сьогодні вранці, але маю сказати, що я підтверджую всі слова, які були почуті, крім одного виступу проросійського, який намагався тут перед нашими очима розповсюджувати фальшиві, фейкові дані і інформацію. Це ганьба. Єврокомісія, віддана тому, щоб продовжувати роботу пліч-о-пліч з Євроюстом для того, щоб притягнути до відповідальності всіх злочинців за воєнні злочини. Більше $1 мільйона ЄС надала в бюджет цих міжнародних інституцій Євроюст. Зокрема, зараз на базі своєї створив спеціальний центр
базу даних і Міжнародний центр щодо переслідування злочинів і агресії проти України. Ця дискусія показала масштаби відданості і нашої роботи. І ми піднімаємо ці питання дуже глибоко. Часу бракує. І ми всі мусимо робити ще більше для того, щоб діти повернулися до своїх родин. Для цього ми розуміємо також, що діти – наш політичний пріоритет, наше майбутнє. Ми мусимо реалізовувати ініціативи для того, щоб і, по-перше, мільйони українських дітей пережили травму, психологічну травму для того, щоб вони повернулися до нормального життя і повернулися до дитинства. Кожна дитинка має величезне значення для нашого майбутнього. Саме в цьому полягає наша віра в те, що ми не зможемо відбудувати Україну без дітей України. Отже, потрібно реалізувати, по-перше, права саме дітей України. І це питання також демографії. Останній елемент – потрібно інвестувати в майбутнє України, Європи і світу. Це інвестиції в майбутнє людства. І останнє. Росія має бути притягнута до відповідальності за ці злочини. Європейський Союз робить багато для цього. Ми прийняли санкції проти окремих осіб за депортації, тощо. Ми розповсюджуємо інформацію про ці жахливі дії в світі. І як я вже казала на самому початку, наш слоган «Давайте повернемо дітей додому». Дякую вам величезно за вашу увагу. Вам дякую. А зараз мені би хотілося передати слово від представнику Ради пані Лабіба. Дякую, шановні колеги, дякую за ваші внески в наше обговорення. Дякую за правду, за демократію. Ці депортації, примусові вивози дітей – це травма останнього сторіччя. Діти є найслабкішими і найуразливішими в конфлікті. З самого початку російської навали більше 19 500 українських дітей були примусово вивезені з України в Росію. І тільки 388 українських дітей змогли повернутися додому. Так, ми мусимо робити більше. Боротьба проти безкарності, проти депортації дітей, боротьба з воєнними злочинами – це є пріоритетом для Ради і для вас, я впевнена. Наше головування віддано співпраці з Єврокомісією для того, щоб правосуддя було реалізовано. І як було сказано паною комісаром, санкції були прийняті проти 39 осіб, які є відповідальними за депортацію дітей. І ми продовжимо розслідування для того, щоб повернути додому якомога більше дітей. Дякую за вашу увагу. А ми хочемо вам подякувати, пані міністр. І на цьому я би хотіла закінчити наші обговорення. І зараз переходимо до наступного пункту порядку денного. Створення європейської ініціативи щодо щорічного визначення європейських столиць дітей. Хочу нагадати, що ми почнемо тільки
в рамках одного раунду виступи від політичних партій, фракцій, груп, і не буде процедури блакитної картки, ні підняття рук. Передаю слово першому доповідачу. Дякую. Шановні колеги, я хочу подякувати за презентацію цієї ініціативи. Ми маємо шановних фахівців, які можуть приймати ініціативи, зокрема для дітей, в рамках свого мандату. Я зрозуміла, що самі діти можуть активно приймати участь в демократії. Діти сприймають реальність, і вони мусять мати доступ до різних ланків управління. Таким чином ми зможемо змінити на найкраще життя дітей. Європейський Союз займається питанням реалізації прав дітей в найкращих інтересах дітей. Зокрема, була прийнята і імплементована стратегія відповідна для реалізації прав дітей. Це здоров'я, соціальна інклюзивність, захист від насильства. І мені би хотілося підкреслити наступне, що ми колективно разом намагалися в рамках нашого мандату захистити ще більше права дітей. В ЄС кожна п'ята дитина страждає від соціальної маргіналізації і бідності. І в нас є інструменти для того, щоб покрасти край бідності серед дітей. От через насвіту, через інші ініціативи. І, звичайно, через ініціативи надання житла. Отже, дуже важливо і продовжувати інвестувати в дітей. І ми хочемо гарантувати наш набуток і в рамках майбутнього мандату парламентарів. Діти є дуже важливою ланкою в демократії. Отже, через активні дії дітей і через їх участь в демократії, демократія може бути тільки сильнішою і потужнішою на регіональному рівні, на рівні країн і європейському рівні. Через це було створено майданчик, платформу разом з Європейським парламентом і разом з неурядовими організаціями. Ми також хочемо подякувати наших партнерів за кооперацію. Ми зараз хочемо обговорити європейську ініціативу щодо щорічного визначення європейських столиць дітей. Ми нагадуємо, що будь-яка ініціатива з питань дітей має бути холістичною, комплексною, як ви можете знати. На європейському рівні вже існує дуже цікаві ініціативи, ефективні. І це європейські столиці інклюзії, це європейські столиці молоді і різноманіття. А ось ціль останньої ініціативи полягає в тому, щоб знайти додаткові гроші для того, щоб заохочити дітей приймати активну участь у житті. А також в процесі прийняття рішень. І наша ініціатива полягає в тому, щоб міста надавали можливість дітям висловитися. Наприклад, ЮНІСЕФ запропонував дуже цікаву ініціативу в цьому напрямку. Всі ініціативи мусять бути
дуже активно підготовлені. Через це потрібно використовувати всі механізми підтримки ініціативи Європейської столиці дітей. На цьому від мене все, і я почую ваші коментарі, а після ваших коментарів я висловлю нашу позицію. Дякую, пані комісар. А зараз я хочу надати слово від імені ЄНП пані Вехен. Дякую. Хочу спочатку подякувати всім тим, хто підтримує цю ініціативу, президенту Роберті Мінзолі, яка підтримала ініціативу Бішовкович, віце-президент, а також ініціаторам хочу подякувати цієї програми за роботу. Діти є наймолодими ланцюжками і діячами в суспільстві. Їх участь дуже важлива для суспільства більш сталого, більш демократичного. Їх голоси мусять бути почутими. І як парламентарів, в якості парламентарів, ми маємо запровадити законодавчі ініціативи для того, щоб захистити дітей. А зараз комісія розглядає можливості створення Європейської столиці дітей. Йдеться про регіони, про громади, які можуть працювати більш активно з дітьми. І також завдяки участі дітей ми можемо розповсюджувати нові думки, і також діти і нове покоління може ознайомитися з демократією і з цінностями Євросоюзу в легкій формі. Ми можемо просувати кооперацію між різними країнами краще, а також зосереджувати увагу на різних культурах. Це лише один з прикладів, ця ініціатива, того, що ми можемо робити для того, щоб розкрити потенціал дітей. Отже, давайте підтримуємо ініціативу Європейської столиці дітей заради Європи. Дякую. Зараз хочу передати слово пані Бішов від соціал-демократів. Дякую, пані головуюча. Пані Свіца, я маю сказати, велика честь випала мені. А сьогодні ми обговорюємо цю резолюцію в Європарламенті для того, щоб достати більше прогресу, для того, щоб створити європейську столицю дітей. Мені здається, це хоробра ініціатива. Ми хочемо, щоб діти більш активно приймали участь в житті. Ми започаткували відкритий лист. Ми бачимо, що колеги підтримали цю петицію. Я хочу подякувати віце-президенту Ковача за відмінну кооперацію. Це резолюція, яка була започаткована в Гамбурзі. І невеличка ініціатива зараз переросла в великий майданчик для голосу дітей. І як було сказано, ми сьогодні обговорюємо цю ініціативу на рівні Європарламенту і будемо стежити за розвитком подій. Отже, нам потрібні, звичайно, і ресурси. Молодь наша і діти в Європейському Союзі є нашим майбутнім. І ми мусимо гарантувати їх реалізацію. І ми бачили, зокрема, за часів пандемії, наскільки важливо захищати дітей і наше майбутнє. Отже, ми мусимо фокусувати нашу увагу на майбутнє, на дітей. Ми мусимо залишатися згуртованими
І також працювати пліч-опліч з громадами для того, щоб діти могли розуміти, як можуть розкрити свій потенціал. Через це, пані комісар, мені би хотілося попросити вас зробити все можливе від вас для того, щоб створити європейську столицю дітей. Дякую. Дякую від імені наступної групи колег Фаран. Madame la commissaire, chers Шановні колеги, немає перекладу. Ми повністю знаємо про те, що ми створили особливі гарантії задля того, щоб молоді громадяни мали доступ до базових соціальних прав. Однак ми не робимо достатньо задля того, Jacques Delors, father of the European single market, would indeed be deeply concerned by the current practices regarding the relaxation of state aid rules. The dilution of these rules risks undermining the level playing field Delors worked so tirelessly to establish. When it comes to our trade policy, we must refocus on the core principles of trade policy itself. Our setbacks have often stemmed from pursuing broad-ranging agreements with noble intentions and expecting our negotiating partners to commit to them. If we want to be globally relevant, we need a better ability to conclude, ratify, and implement trade deals, not better ability to bring them down. The European Union trade policy is not only a vital instrument for boosting competitiveness, it has become crucial in building partnership in today's global landscape. Friends, secondly, we have to improve European comprehensive security. This includes defence and border security, but also preparedness more broadly. Firstly, ramping up our defence industry is priority number one. The European Union has the regulation and the resources, and we need to use those tools. Even as member of NATO, we think that Europe can do a lot. NATO and the EU do not exclude each other. They complement each other. Next on border security. Russia has weaponized migration to put pressure on Finland and the entire EU. Russia is pushing third country nationals towards our eastern land border. This is not acceptable. The numbers are still relatively low, but the phenomenon is worrisome. If we cannot stop this phenomenon now, it will also become a question of numbers and a greater threat to national and European security. Security at the EU's external borders is at the core of the EU's existence. Safeguarding our external front lines against any form of hybrid attacks is crucial. This is why our response has been decisive. We have closed our eastern land border and are in process of preparing new legislation in Finland. We are doing this to protect the entire European Union. A hybrid attack on our border is a hybrid attack against the whole of Europe. Therefore, we need to evaluate our existing European legislation to see whether it is strong enough to tackle these challenges
in its current state. If not, then we must consider updating it to better suit the time we are living in. We must send a clear message. Europe is resolute in its defense, agile in its response, and firm in its commitment to the safety of its borders. In addressing the security of our borders, we must also focus on the people who live in these critical areas. Tourism and all cross-border trade has stopped indefinitely. The vitality of the EU's external border regions is crucial, not just for national security, but for the cohesion of our society. The war has caused the economic base in these border areas to decline. This trend, if unchanged, will lead to depopulation and pose a grave risk to the security and stability of our Union. It is necessary that we implement EU-level policies aimed at revitalizing these areas and making them more secure against external threats. When on preparedness. Preparedness for crises is one of the cornerstones of security. The EU and its member states must be better prepared for a growing number of increasingly complex crises. As we have learned from the COVID-19 crisis, the war in Ukraine and the energy crisis. It is in everyone's interest to improve the level of preparedness of all member states and the EU as a whole. In this context of preparedness, Finland stands ready to share our experiences of resilience and readiness. Our nation has long been recognized as a superpower in preparedness. It is a status born out of necessity and reinforced by our history and geopolitical position. We have developed comprehensive strategies that cover all sectors of society, from public to private. Our approach to preparedness includes not only physical defenses, but also societal resilience, which is critical in facing both conventional and hybrid threats. I believe Finland's model of preparedness could offer valuable lessons for the European Union. By adopting similar comprehensive and forward-thinking strategies, we can enhance the resilience of the entire Union. This is why we asked the Commission to develop and publish the first EU strategy for preparedness union. This should be based on the whole of society approach, where the needs and contributions of all political sectors are taken into account. We are not suggesting another policy document. We are calling for an innovative blueprint that ensures that the European Union's resilience in the face of complex challenges. Our third priority has to do with the environment and climate. With the right kind of climate policy, we can strengthen our security of supply, boost our economies, and improve the supply of European raw materials. The government of Finland is committed to reaching the climate goals. We think that while tackling climate change, we can also create jobs and phase out fossil fuels. We have technology and know-how for this here in Europe. We must emphasize a clean transition that leverages the bioeconomy and circular economy. With clean energy in the form of nuclear power, wind power, solar power, hydrogen and biomass, we will attract industry that can produce and export these clean solutions. We should combat climate change and support biodiversity in a way that recognizes the diverse circumstances across the member states. A technology-neutral, cost-effective, clean transition will pave the way for sustainable growth. The bioeconomy and renewable natural resources are our allies in reducing emissions and diminishing harmful dependencies on third countries. As we look towards the next legislative term, it is important to admit that our environmental and climate goals cannot be achieved through more
regulation alone. Regulation has been necessary and will continue to be, but our approach thus far has focused too much on details, losing sight of the broader picture. We must have proper impact assessments. In the upcoming term, we must recalibrate our climate policy and shift away from overly detailed regulation to fostering innovation. We need carrots and incentives, no sticks and bureaucracy. Thank you. As I approach the end of my speech, I will turn back to the situation in Ukraine. I say it is our job as leaders to fight against any pessimism and show an example and leadership. Everyone has to wake up. Russia continues to commit war crimes in Ukraine. It has shifted to a war economy. Russia is evidently preparing for a long conflict with the West and represents a permanent and essential military threat to Europe. If we, as United Europe, fail to respond sufficiently to this challenge, the coming years will be filled with danger and the looming threat of attack. We must boost our support to Ukraine now for it to win this war and at the same time enhance our own defense capabilities and the ability to defend ourselves. It is also essential that we offer a credible European path forward for Ukraine. Enlargement of the EU is a geopolitical necessity and a question of security. Ukraine has demonstrated its ability to defend itself, and the Ukrainian people's resolve remains high. Their resilience and determination pose a significant challenge to Russian interests. Supporting Ukraine is not only a moral imperative, but also a strategic necessity. The cost of Russian military success would far exceed the investment required to support Ukraine. Imagine what will happen next if Russia succeeds. I say that every euro spent on Ukraine today is a low price compared to the alternative costs if Russia wins. We have already taken significant steps, but more must be done. Ukraine is fighting, and we have the resources to support it. Ukraine deserves a just and lasting peace on its own terms. Securing the agreement on the EU's Ukraine facility among all 27 member states was crucial. Next, we need to deliver an ammunition production and agree on an additional funding for the European Peace Facility and Ukraine Assistance Fund as quickly as possible. Finland is doing its share. We have increased our ammunition production, and I urge all member states to do the same. Because it is crucial to recognize that Russia's military capabilities are limited, despite its attempts to hide this fact. Russia is not invincible. We can overcome this challenge if we pool our resources together. We have the financial means. Now we need to demonstrate our political commitment. Self-satisfaction is no longer an option. Our collective future depends on our ability to recognize and counteract the threats posed by an aggressive and militarist Russia. Strengthening our defense is not just a matter of national security. It is a precondition for preserving the peace and stability that have long been the hallmarks of European integration and prosperity. In this light, we have to amplify the European Investment Bank's engagement in security and defense financing. Recognizing the EIB's
pivotal role in investment financing, and as the EU's lending arm, there is an urgent call to extend these capabilities beyond dual-use projects, especially in response to the growing demands within the European security and defence sectors. Friends, more Europe doesn't and shouldn't mean less America. The United States is and will be our most important ally, and we must strengthen our transatlantic links in both defence and trade. Dear friends, let us leave this hemicycle today with a clear resolve: to strengthen our union, to secure our borders, and to support our friends in need with more than just words. Our actions today will define the legacy of our generation and shape the course of history. The time for action is now. Thank you. Thank you very much, Prime Minister. And now we will start first with the group representatives, starting with Manfred Weber, President of the EPP Group. 4 minutes. Madam President, Madam Vice President, dear Prime Minister, dear Petri, first of all, thank you for addressing the European Parliament. As an EPP Group leader, I want to congratulate you for the trust you received by the Finnish people for being elected as Prime Minister, and after your success, Alexander Stubb was elected as President of Finland, so it's in good, safe EPP hands today, thanks to the trust of the Finnish people. Finland is a true European success story, and also an EPP success story. The first country in Europe to introduce a universal election law for parliamentary elections in 1996. In 1997, when women had no voting rights in most of Europe, there were already 19 members in the Finnish parliament, female members in the Finnish parliament. Since gaining independence in 1917, Finland has made an incredible journey. From being one of the poorest countries in Europe, it has become one of the most successful. And today, Finland is a European leader in gender equality, in climate policy and innovation. Probably it has something to do with sisu, the special determination that defines the Finnish national character. And dear Petri, you and Kokoomus have definitely shown some special determination in always standing up for Finland's accession to NATO. The Finnish Socialists and Greens changed their minds about joining NATO only after the invasion of Ukraine, while already in 2018 you were warning Europe, I quote you, "The crisis in Ukraine, recent terrorist attacks and hybrid threats have shown that both the EU defence cooperation and NATO are needed and that they can complement each other." Quote end. That's really true EPP leadership. Finland makes both NATO and the European defence stronger. Not only you bring the strongest artillery in Western Europe, an army capable of fighting in minus 40 degrees, but also the experience of guarding Europe's longest border with Russia. Finns know what it means to have Russians as neighbors. Like the Ukrainians, you fought in cold trenches and frozen forests to stay free. The only difference is that you stood up to Stalin alone, whereas today we stand together against Putin. This means not only supporting Ukraine as long as it takes, but also stopping Putin's hybrid warfare against the Finnish border, as you said. Finland also is currently building up a fence to protect our external border. We as EPP do what is necessary to do. And dear Petri, the Finnish border is a European border, as you said. The Finnish border is a NATO border. No dictator can use illegal migration as a weapon to blackmail us as Europeans. Standing together always means
to build up also competitive Europe. And when it comes to innovation, the Finns are hard to beat. Finland is today world leader in digital infrastructure, the first country in Europe to build up a 5G network and is already to implement into 6G. Finland, Europe's forests, has made innovation the basic of its climate policy. Companies are investing currently 200 billion euros, 70% of Finland's GDP, in our green transition. Almost 1 in 3 Finnish employees works directly or indirectly in the tech sector. So you are proving that innovation is the way to better quality jobs. And how do we do so? High quality education, investment in research and development for more than 3% of GDP and cutting red tape. To become more innovative, Europe must become more like Finland. Dear Petri, your leadership is making Europe stronger, safer, and ready to face not only today's challenges, but also tomorrow's challenges. Thank you for being with us. Thank you very much, Mr. Weber. And now, Irache Garcia Perez, President of the S&D Group. Thank you, President. Dear Prime Minister, welcome to the European Parliament. Welcome to the House of the European democracy. The European people learn through great suffering that hate and fear are dangerous to democracy. A hate and fear that the far right has against those who they consider to be different. A hate and fear that are affecting the center-right within the European Union, where the far right has been allowed to be part of 5 national governments and hundreds of regional and municipal governments. Dear members, Finland is another example of the regression and the decline represented by the alliance between the European People's Party and the far right. Mr. Orpo, do you believe that the best way to defend workers' rights is to promote dismissals, undermine social dialogue, and restrict the right to strike? Do you think that the best way to eradicate poverty and inequality is to reduce public spending on pensions, unemployment benefits, housing, and parental allowances? Are you proud of your finance minister when she poses on social media with a large scissors expressing satisfaction at cutting people's income and social security? Do you feel comfortable governing with a minister who declared himself a Nazi? And this person is still a minister? Mr. Orpo, your alliance with the far right is the real threat to our democracy and to the European project. This is why the future of the European Union is at stake. And the question that we must ask our citizens is clear. What kind of Europe do we want? A Europe hostage to climate change denial, or a Europe committed to fight against it, and that makes the green transition an opportunity to create wealth? A Europe that undermines the sexual and reproductive health and rights of women, or a Europe that defends the feminist cause and the achievements of women? A Europe of the elites, or a Europe that protects workers in the face of the challenges posed by artificial intelligence and protects families in time of crisis, as we did during the pandemic and the war? Dear members, in times of uncertainty and great transformation, it is not enough to simply try to resist the wave reactionary. We have to move forward. We need a European project that makes citizens proud again be a European, a project that is not guided by the fear, hate, and pessimism
of the right and the far right. Mr. Orpo, Mr. Weber, put an end to your alliance with those who want to destroy Europe. Let's continue building a union that will be a beacon to inspire the world through an example of integration and progress. A union with more democracy and more equality. A union that makes the social pillar a reality with decent jobs and affordable housing. A union that is more united and also more open. A union at the forefront of the fight against climate change, committed to human rights, and that places people at the center of the digital transformation. Mr. Orpo, Mr. Weber, your only enemy is the far right. In the last century, your political family made a mistake by opening the door to the far right, and Europe and the world paid a high price. Now, let's say no to the darkness and yes to more years of hope and progress. Thank you. I give the floor now to the President of the Renew Europe Group, Valérie Hayek. 2 minutes. Merci Madame la Présidente, Madame la Vice-Présidente, Monsieur le Premier ministre. Beaucoup dans cet hémicycle ont toujours considéré la Finlande, votre pays, comme une terre où règne quiétude et sérénité. À tel point que nombreux sont ceux ayant oublié que la Finlande partage la plus longue frontière d'Europe avec la Russie. Une frontière qui a été, vous l'avez rappelé, le théâtre d'une guerre hybride avec l'instrumentalisation de migrants l'hiver dernier par Vladimir Poutine. Et avec l'arrivée du printemps, il est fort à parier que cela soit de nouveau bientôt le cas. C'est inacceptable. Et l'Union européenne doit continuer à apporter le soutien nécessaire, comme elle a déjà commencé à le faire en mobilisant les agents de Frontex. Quelles que soient les manœuvres de Vladimir Poutine, nous nous y opposerons. Nous nous y opposerons comme nous nous opposons à sa propagande. Propagande qui voudrait faire croire que l'OTAN serait une force s'étendant tel un empire pour encercler la Russie. C'est un mensonge. Et l'adhésion de la Finlande à l'OTAN en est une nouvelle preuve. Ce n'est pas l'OTAN qui s'étend d'elle-même. Ce sont des États souverains qui font le choix, démocratiquement, de demander à rejoindre notre alliance. Pas l'inverse. Pas l'inverse. Et si de nouveaux États souhaitent rejoindre l'OTAN, ce n'est évidemment pas par hasard. C'est parce qu'ils comprennent que le monde a évolué et que la Russie les menace à un tel point qu'ils sont prêts à renoncer à une politique de neutralité ancrée depuis des décennies dans leur identité politique. Monsieur le Premier ministre, chers collègues, tout cela démontre que la Finlande a sa place dans le réveil stratégique de l'Europe. Et pour cela, l'Union européenne doit muscler sa politique pour l'Arctique. L'Arctique où les intérêts des Américains, des Chinois ou des Russes sont grandissants. Des acteurs, disons-le, qui ne fondent pas nécessairement les mêmes espoirs que les Européens dans cette ère. C'est pourquoi il nous faut une véritable stratégie qui s'empare non seulement de la protection du climat et de la biodiversité dans la région, mais aussi des enjeux de défense et de diplomatie qui s'y jouent. C'est désormais un impératif géopolitique pour la Finlande, pour toutes ces régions et pour l'Europe. Je vous remercie. Merci. Now the co-president of the Green Group, Philip Lamberts. Dear Prime Minister, welcome in the European Parliament. A pleasure to have you here. As a leader of the Green, you can imagine that I was expecting what you would say on climate. I had to wait for a while in your speech to get to that point. And the first thing that struck me is that there was a lot in your speech about competitiveness at the beginning, and then some stuff on climate, and you don't make the link. But this is the only game in town for Europe. If we do not lead this transition, China and the US will. So it's a matter of economic survival for Europe. It is not a detail or something that we can leave for later. Second, details. You say that we focused on details. Setting ourselves the goal of climate neutrality a detail, regulations to reduce emissions in transport, in buildings, in energy, details? Absolutely not. What we did is focus on the bare essentials. And there's one point I agree with you.
on it's that no, you cannot achieve everything through regulation. There, I totally agree. But regulation sets ourselves targets and create markets. So we need regulation. You cannot say, okay, we should dispense with it. You didn't say that. But you cannot at the same time say, we need more carrots, but then we don't want to spend money on it. I mean, what are the carrots if it's not public money? And there, again, I see really a contradiction. Doing it, if we don't want to do it through regulation, it's going to be subsidies. That's what the US are doing. That's what China is doing. They do not do anything on regulation. They do everything on subsidies. We have a more balanced approach where we have both regulation, say sticks, and subsidies, and that's carrots. But if you say, we need less regulation, and we want less state aid, and at the same time you say we want more climate action, then something is wrong. It doesn't work. You can't have all this. Every study that looks at investment says we need between 2 and 2.5% of GDP extra on investment if we want to reach our climate targets. Of this, most agree that at least half should be public investment. There's no way around this. So this is a moment where we need to step up the public investment. And again, I would call on you rather to support these investments locally and at the European level rather than oppose them. Finally, Mr. Prime Minister, you know, I disagree with Manfred Weber on a lot of things. I disagree with Valérie Ayer on a lot of things. I disagree with Irache Garcia on a lot of things and with the far left as well. But at least we have a common base. We have a common base, and that is that human dignity is indivisible. None of us says that some human beings are inferior or implies this. And this is where I believe that people like us should never go into alliances with people who de facto consider some human beings as inferior. That's what you did in Finland, and I'm glad, Manfred, that your colleagues in Portugal are not going to do that. Thank you. I will give the floor now to the co-president of the ECR group, Nicola Procaccini. Prego. You agree only with me. Grazie Presidente, Primo Ministro Orpo. È un grande piacere darle il benvenuto a nome dei conservatori europei. Vista da qui, la vostra vittoria alle elezioni in Finlandia è stata più importante di quanto lei possa immaginare. Lei ha sconfitto la stella nascente dei socialisti europei, una delle massime esponenti delle follie Eurogreen, un'icona dell'agenda progressista globale, e questa cosa non gliela perdoneranno mai. Ed ancora più significativa è stata la scelta di governare insieme al partito dei finlandesi, autorevole membro della nostra famiglia politica. È riuscito a resistere alla pressione di chi non voleva l'unione tra una forza politica del PPE ed una del ECR, perché se il centrodestra è unito vince ovunque in Europa, e questo le sinistre lo sanno bene. Purtroppo talvolta riescono ancora a dividerci. Ricorda le parole di Paavo a Vicco? Quando le decisioni sono importanti, non tutti sono in grado di prenderle. Fortunatamente le sinistre non ce l'hanno fatta a Praga, a Stoccolma, Roma, ad Helsinki. E i fatti ci dicono che il vostro governo sta rilanciando l'economia, diminuendo la burocrazia, difendendo la famiglia e preservando le tradizioni nazionali. Avete un approccio fermo e pragmatico sull'immigrazione e avete compiuto la storica scelta di aderire alla NATO, rafforzando la nostra sicurezza comune in uno dei confini più difficili del nostro continente e della nostra libertà. This is Europe. Questa è l'Europa che amiamo e per cui vale la pena battersi. Buon lavoro. Grazie. Next for the ID group, Jack Madison, 2 minutes. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kollegat, arvoisa pääministeri Orpo. Olen oikein iloinen, että minulla on mahdollisuus puhua täällä virolaisena, eli Suomen naapurimaan edustajana, joka on kulttuurisesti, historiallisesti ja kielellisesti läheistä Suomea. Ensinnäkin ei voida korostaa liikaa sitä, kuinka tärkeä Suomen liittyminen NATOon on ollut Pohjois- ja Itä-Euroopalle, ja kuinka tärkeä se on Virolle.
Suomi on rakentanut puolustuskykyään vuosikymmeniä ja menestyksekkäästi, sillä Suomen puolustuskyky on yksi Euroopan parhaista. Virolaisena minulla on selvä käsitys, että Suomi on noudattanut periaatteetta vähemmän sanoja, enemmän tekoja. Muiden Euroopan maiden, myös Viron, tulisi noudattaa sama. Nyt kun Viro ja Suomi ovat liittolaisia Natossa, se vahvistaa entisestään maidemme välistä yhteistyötä. Tiedämme hyvin historiasta, että yhteinen naapurimme Venäjä aina odottaa hetkeä, jolloin sen rajanaapurit ovat heikkoja ja unohtaneet Venäjän totaalisen luonteen. Mutta jotta sekä Viro että Suomi olisivat vahvoja, tarvitaan yhteistyötä. Yhteistyötä myös Euroopan unionissa, koska monet Euroopan maat eivät ehkä ymmärrä tarpeeksi hyvin meille tärkeitä huolenaiheita maissamme. Esimerkiksi niin sanottu vihreä siirtymä. Esimerkiksi riittävä energiansaanti on elinten tärkeä sekä Virolle että Suomelle, mutta sitä ei voida taata vain tuulella tai aurinkovoimalla, koska se on teknisesti mahdotonta. Puhumattakaan valtavista summista, joita vihertoilijat ovat valmiita tuhlaamaan tähän tarkoituksen ja joiden takia asukkaidemme toimeentulo heikkenee. Euroopassa pitäisi siirtyä realistiseen ilmasto- ja energiapolitiikkaan ja unohtaa vihreät utopiat. Tämä koskee myös maahanmuuttopolitiikkaa. Vaikka Suomen väkiluku on lähes 5 kertaa suurempi kuin Viron, olemme silti sekä pieniä maita eurooppalaisessa että globaalissa mielessä. Ja maahanmuutto Lähi-idästä ja Afrikasta uhka kansallista olemassaoloamme. Emme voi unohtaa, että myös naapurimaamme Venäjä on käyttänyt maahanmuuttoa rajoillamme välinä hybridihyökkäyksessä. Ongelmana on myös Euroopan unionin painostus yhteisen maahanmuuttopolitiikan harjoittamisen, joka selvästi vaikuttaa maidemme mahdollisuuksia hallita maahanmuuttoa. Siksi toivon Suomen ja Viron yhteistyön lisääntyvän entisestään, koska huolemme myrskyisessä maailmassa ovat hyvin samankaltaisia. And for the final statement, out of the office speech, don't very much listen about the socialists and Greens, because they haven't really heard about democracy, that there are elections and the people are giving the voice which kind of government they would like to have. That's why good luck and keep on the same track. Thank you, Mr. Madison. Next is Nikolai Willumsen for the Left Group, 3.5 minutes. Dear Mr. Orpo, normally I would be happy and proud to welcome a Prime Minister from a Nordic country here in the European Parliament. But sadly, I have to say today, I'm not. Instead, I am disappointed, sad, and honestly angry to have to welcome a Nordic Prime Minister that is leading a charge against social and trade union rights in his own country. Mr. Prime Minister, the topic today is This is Europe. And I have one thing to tell you. The Europe you represent, Mr. Orpo, is not the Europe I want. And more importantly, it is definitely not the Europe citizens need. What you are doing is clearly wrong, because you are undermining what makes a Nordic welfare state strong. Your government makes it easier to fire people. And at the same time, you want to cut social welfare and protection. This will harm workers and their families. Yet sadly, it doesn't stop here. At the same time, you try to undermine the Finnish system of collective bargaining. A collective bargaining system we, on a European level, aim to increase. You are actively trying to suppress. I'm sad to say so, but that is shameful. As if this was not enough, you also want to limit the freedom of people to go on strike and protest your policies. But Prime Minister, when Finnish people protest you in the street, the solution is not to take away their possibility to strike. Instead, you should stop, reflect, and listen. Mr. Orpo, the Europe you represent is clearly a Europe for the few. A Europe that does not take care of your citizens, of our citizens, and the planet. Instead, it runs away from responsibility. Sadly, we have seen it before. Whenever the right governs with the far right, the picture is the same. Those that claim to speak for the common man quickly betray him. Those that say they have the ordinary worker's interest
and concerns at heart quickly and brutally betray her. And that is exactly what is happening in Finland. That is exactly what we are seeing right now. And that is the reason that people is protesting you and your government, Mr. Prime Minister. Dear Mr. Orpo, this is Europe. And what you provide is definitely not the Europe we want. Mr. Orpo, this is Europe. It should be a Europe for the many, not just a Europe for the wealthy few. Thank you. Next, Sirpa Pietikainen, 2 minutes. Arvoisa pääministeri, totesitte, me tarvitsemme Euroopan, jolla on kyky toimia eikä vain reagoida. Kaikkea onnea ja rohkeutta sen tavoitteen eteenpäin viemiseksi neuvostossa, sillä sitä me juuri tarvitsemme tällä hetkellä. Eurooppa ei koskaan enää saa tulla yllätetyksi. Me tarvitsemme valmiusunionia, joka perustuu laajan turvallisuuden käsitykseen. Olipa sitten kyse pandemioiden torjumisesta, lääkkeiden riittävyydestä, ruoan riittävyydestä ja laadusta, syliin kaatuvan ilmastonmuutoksen riittävästä torjunnasta ja kunnianhimotason nostamisesta. Tai sitten valmiutta sotilaallisiin epävarmuuksiin, tämmöisiin hyökkäyksiin ympärillä. Me tarvitsemme laajan turvallisuuden käsitystä, joka ottaa myös, kuten sanoitte, sosiaalisen turvallisuuden mukaan. Sillä demokratian rapautuessa ääriliikkeiden noustessa myöskin toimintakykymme halvautuu. Ja se voi olla tosiasiassa pahin uhkamme, mikä meille voisi tapahtua. Meillä pitää olla kykyä muuttaa ongelmat haasteiksi ja haasteet mahdollisuudeksi. Ja juuri sitä on investointiunioni. Se, miten transformoimme taloutemme ja teollisuutemme vihreäksi, kilpailukykyiseksi, informaatioteknologiaa hyväksi käyttäväksi ja kestävyyttä pitkällä aikajänteellä sekä sosiaalisesti että taloudellisesti tuottavaksi. Ja tähän meillä on kyky Euroopassa. Paras mahdollinen globaalisti katsottuna. Tartutaan siihen kaksin käsin, siirretään rahat siihen, mikä on tehokasta, kilpailukykyistä tuotantoa, kasvatetaan kansallisvarallisuutta ja pidetään eurooppalaisista huolta. Thank you. Kiitos. I give the floor next to Eero Heinäluoma. 1 minute. Hyvä nähdä teidät, pääministeri Orpo, täällä Euroopan parlamentissa. Suomi on täällä ollut aina arvostettu rakentava jäsenmaa. Esittelitte ajatuksia varautumisunionista. Hyvä niin. Mutta entä sosiaalinen unioni, ihmisiä puolustava unioni kaikkien markkinavoimien keskellä? Tästähän Delors puhui. Työmarkkinoiden sopimustoiminnan edistämisestä, vuoropuhelusta, yhdessä tekemisestä, toistensa kunnioittamisesta. Eikö teidän pitäisi viedä eteenpäin yritysvastuudirektiiviä, kunnioittaa naisten oikeuksia, työntekijöiden ja kuluttajien oikeuksia suurten monikansallisten yritysten puristuksessa? Eikö pitäisi viedä eteenpäin luontokadon pysäyttävää lainsäädäntöä? Eurooppaa rakennetaan positiivisin aloitteen. Siksi toivonkin, että hallituksenne vie eteenpäin sosiaalisesti kestävää unionia, mutta olisi aloitteellinen myös puolustusyhteistyössä. Eikö olisi aika nostaa suomalainen EUn ensimmäiseksi puolustuskomissaariksi? Kiitos. Next is Mauri Pekkarinen, 2 minutes. Arvoisa puhemies ja herra pääministeri, EUn keskeinen peruspilari ovat reilut sisämarkkinat. Ne ovat erityisen tärkeä viennistä elävälle maalle, kuten Suomelle. Reiluus tarkoittaa sitä, että yritykset kilpailevat sisämarkkinoilla aidosti ja kilpailukykyisimmät voittavat. Se takaa koko EUn tuottavuuden ja kasvun.
Komission syksystä 2020 lähtien myöntämät 4 000 miljardin euron suuruiset poikkeukset valtiontukisääntöihin rikkovat tätä periaatetta. Miljardien käyttäminen milloin suurten yritysten hankintaa omaan maahan, milloin vaikkapa fossiilisen energian tukemiseen, tämä kaikki on väärin. Kiitos pääministeri Orpo, että tuomitsitte tämän, näin ymmärsin. EUn talouskehitys on surkea. Kun kasvun tekijöistä työpanoksen määriä ei juurikaan EUssa lisänny, tuottavuuden parantamiseksi on nyt kyettävä ottamaan pitkä loikka. Siihen tarvitaan rahaa. Olin aikanaan tekemässä kuuluisaa päätöstä, että EU pitää saavuttaa 2023% taso tutkimusinnovaatiorahoituksessa. Me olemme epäonnistuneet surkeasti tässä. EUssa kuitenkin käytetään alue- ja elvytystukiin yhteensä varoja noin 1 000 miljardin euron verran muutamassa vuodessa. Näille rahoille on osoitettava uusi suunta, tutkimuksen, innovaatioiden ja avainteknologioiden tukemisen suunta. Ja se on ihan muuta kuin sisämarkkinoita rapauttava valtion tuki. Arvoisa puhemies, Putinin julma sota on suuri inhimillinen katastrofi, mutta se on myös iso aineellinen menetys Venäjän ja Valko-Venäjän naapureille. EUn Interreg-ohjelma on hyvä auttamaan ystävällismielisten rajanaapureiden yhteistyötä. Nyt Venäjä ei ole ystävällismielinen, eikä Interreg auta EUn itärajamaakuntia. EU tarvitsee siksi nyt uuden ulkorajaohjelman. Sellaisen tarve on valtavasti paljon suurempi ja perustellumpi kuin Brexitin vuoksi UK-naapureille annettu 5 miljardin euron tuki. Arvoisa puhemies, tärkeä osa EUn strategisen autonomian ja huoltovarmuuden varmistamista on metsien kestävä käyttö. Mikään muu kuin puu ei voi korvata uusiutumattomia raaka-aineita. Kiitos. Odota Mauri. Maria Grappini has a blue card for you. Do you accept it, Mauri? Blue card. 30 seconds. Maria. Okay, I speak in my language, Romanian. It's possible to put okay. Underneath. Okay. Thank you. Domnul prim-ministru a spus aici de mai multe ori trebuie. Și vreau să vă întreb dacă din ceea ce a prezentat aici primul ministru, dumneavoastră ați înțeles că noi avem oportunități egale toți în Uniunea Europeană acum, având în vedere că domnul prim-ministru a fost și ministru al agriculturii. Sorry. Okay. I repeat for you. Now it's okay? Vă întreb, domnul prim-ministru a folosit de mai multe ori cuvântul trebuie. Digitalization in EU. So sorry. Okay. Repeat. Domnul prim-ministru a spus de mai multe ori în intervenția domniei sale că trebuie. Și o să mă leg de o frază, și anume că este nevoie să avem oportunități egale toți în Uniunea Europeană, adică toți cetățenii din cele 27 de țări. Considerați că prin ceea ce a spus domnul prim-ministru, acum avem oportunități egale, domnul prim-ministru este și membru al Consiliului și fost ministru al Agriculturii și întreb, cum consideră că ar trebui modificat PAC-ul pentru a fi egalitate pentru fermierii din Uniunea Europeană, cum ar trebui să pledeze pentru Schengen ca să avem o piață unică? Mulțumesc. Thank you, Ms. Grappini. Mr. Pekkarinen, can you answer, please? 30 seconds. En aivan tarkkaan kuullut kysymyksen alkuosaa, mutta ymmärsin, että kysymyksen ydin liittyi kuitenkin siihen, että miten yhteistä maatalouspolitiikkaa pitäisi uudistaa, jotta kaikkialla Euroopan unionissa viljelijöillä olisi samanlaiset edellytykset. Se on tärkeä kysymys. Ja mielestäni todellakaan tänään se ei näin tapahdu. YMP ei vastaa eri puolilla Eurooppaa olevaa todellisuutta maatalouden harjoittamisen edellytyksistä. Kun minä katson täällä ympärille, kun asuin täällä Strasbourgissa, ja täällä on vihreät pellot, kun minä menen kotiin, siellä on metri lunta niillä pelloilla, joiden näiden peltojen on iso tosiasia, ja se heijastaa monella tavalla uuden tyyppisiä haasteita yhteiselle maatalouspolitiikalle. Thank you, Mr. Pekkarinen. Next, Ville Niinistö, 2 minutes.
Madam President, I do appreciate the way our Prime Minister spoke about European defence and the need to support Ukraine. On that, we Finns are united. Europe needs to lift itself in order to stop Putin's war policy and his policy of aggression. However, our Prime Minister is a man of softly spoken words. He says, for example, that he wants to build on the Nordic labour model in Finland, when his actions are actually dismantling it. He says that he wants to keep the Finnish carbon neutrality target when they do no action to achieve it, neither when it comes to forest sinks or reducing emissions or promoting CCS that he says that they would like to promote. They just don't do it. At the same time, you gave an interview to Politico last week about the far-right party, Finns party in your government, and you said that you have moderated them by giving them ministerial posts. They are not far-right anymore, you said. Well, my question is, what party actually has changed in this government when Finland is facing unprecedented historical strikes larger than in decades, with your labour cuts and your cuts on welfare, where a middle-income earner who becomes unemployed, a woman with 2 children, can lose over 500 euros a month? Which party has changed? Have you moderated the far right, or have you yourself moved further to right to legitimize anti-egalitarian, anti-climate policies that are dismantling the Nordic labour model? That is the question that you have to answer. I give the floor now for 2.5 minutes to Pirkko Ruohonen-Lerner. Kiitos puhemies. Omalta osaltani haluan myös toivottaa teidät, pääministeri Orpo, tervetulleeksi Euroopan parlamenttiin. Haluan näin kärkeen korjata myös sosialistien ryhmäpuheen karkeudet ja totean, että Suomessa ei ole äärioikeistopuoluetta hallituksessa. Meillä on isänmaallinen hallitus, joka tekee parhaansa korjatakseen edellisen sosialistihallituksen katastrofaalisen perinnön ja jättämänsä suunnattoman velkataakan, jota ei voida hoitaa ottamalla aina lisää ja lisää uutta velkaa ja jatkamalla holtitonta taloudenpitoa. Viime syksynä Venäjä aloitti hybridioperaation Suomen rajalla käyttäen siirtolaisia aseena. Suomen hallitus toimi asiassa erittäin päättäväisesti sulkiessaan koko itärajan. Brutaalia hyökkäyssotaa 3. vuotta käyvä Venäjä on äärimmäisen arvaamaton. Kaikkiin mahdollisiin skenaarioihin on syytä varautua. Laittomien maahantulijoiden rajan ylitykset on estettävä tarvittaessa voimakeinoin. On muistettava, että Suomen rajavartijat turvaavat koko EU:n yhteistä ulkorajaa. Tukea Ukrainalle on jatkettava ja entisestään voimistettava. Ukrainan on voitettava tämä sota ja on velvollisuutemme tehdä kaikkemme, jotta tämä tavoite saavutetaan. Vastuullinen taloudenpito on tärkeä koko EU:ssa ja kaikissa sen jäsenmaissa. Yli varojen ei voi elää. Suomi ei ensimmäistä kertaa historiassaan tukenut vastuuvapauden myöntämistä Euroopan komissiolle, mistä nostan hattua. Päätöksen taustalla oli EU:n tilintarkastustuomioistuimen huolestuttavat havainnot EU-budjetin menojen hallinnan olennaisista ja laajalle levinneistä virheistä. Euroopan talouden kilpailukyvystä on pidettävä huolta. On välttämätöntä, että Suomen talous saadaan jälleen oikeille urille. Toivonkin johtamaltanne hallitukselta päättäväisyyttä poliittisten lakkojen edessä. Kiitos. Thank you very much. Next, the co-president of the ID Group, Jordan Bardella. 1.5 minutes. Merci Madame la Présidente. Monsieur le Premier ministre, alors que notre continent est agité par des tensions géopolitiques majeures et par le retour de la guerre, je veux vous parler des factures d'énergie qui continuent d'augmenter mois après mois, pénalisant tout autant des fins de mois difficiles que la compétitivité de notre économie. L'Europe est-elle condamnée à voir ses usines partir et ses producteurs mourir?
Cette question terrible, tous les Européens lucides se la posent. Les prix de l'énergie restent en effet l'un des plus grands handicaps pour notre continent, notamment face à l'Asie et aux États-Unis. Depuis 2022, la hausse des prix de l'énergie a frappé de plein fouet nos boulangers, nos agriculteurs, nos industries qui payent 2 ans d'inaction pour résoudre cette urgence absolue. On juge la pertinence d'un modèle à sa résilience. Or, il faut voir en face l'échec de ce mécanisme européen de fixation des prix de l'énergie qui n'a pas su protéger les peuples et les entreprises d'une explosion des tarifs. Il en a été l'amplificateur, diffusant l'onde de choc à toutes les composantes de notre économie, de l'industrie à l'agriculture, en passant par les familles ou encore par nos boulangers. En 2 ans, l'Union européenne n'a pas été capable de réformer ce marché européen de l'électricité. Contrairement à certains, je ne me résous pas à ce grand déménagement industriel. Alors que la France dispose de l'atout historique du nucléaire, elle doit retrouver sa souveraineté énergétique dans une Europe qui investit enfin collectivement dans cette énergie abondante, bon marché et décarbonée. Le continent qui a vu naître Peugeot et Renault, le continent des familles model for many of us in many aspects. Finland is a model in terms of research, innovation, in terms of education, and Finland is globally a top 5 country when it comes to defending the rule of law, fighting against corruption, and defending the freedom of the press. And by the way, under the leadership of pro-European center-right Prime Minister Petteri Orpo, Finland is scoring better in defending European values than any country led by a left-wing government in Europe today. We have many things to do together. Let me choose 2. Security and competitiveness, 2 topics which the Prime Minister has touched upon. In the area of security, to protect European citizens, we will have to do more than we anticipated initially. We will have to do it faster, earlier, and for a longer period of time. We will have to pool our resources together to make sure that our troops are well equipped with the most modern, most effective equipment to be able to protect people in Europe. Thank you very much, Prime Minister, for your readiness to more European action in this area. And also thank you for protecting the Finnish border to the weaponized migration from the Russian Federation. Through your actions, you are protecting citizens everywhere in Europe. You are protecting a European border. Competitiveness. We need a strong economy to be able to protect our citizens. We need a strong economy to be able to safeguard our social model in Europe. We all want pensions, minimum wages, all to be safeguarded and secured. In this respect, we will have to invest in research, innovation, digitization, free trade, complete the single market, create a framework which the private sector feels comfortable to invest in. Today we heard from Prime Minister Orpo that Europe can rely on Finland, and today we're telling to you, Prime Minister, that Finland can rely on the European Union. Thank you very much. Thank you. Next, Hélène Fritzon, 1 minute. Tack fru talman, premiärminister. Ja, Finland och Sverige har så mycket gemensamt, inte minst vår nordiska arbetsmarknadsmodell. Den nordiska modellen som bygger på dialog och förhandling mellan starka och jämbördiga parter. Det har varit en källa till stolthet, styrka och välstånd för våra länder. Men det jag ser nu som pågår i Finland, det gör mig orolig. Attacker på föreningsrätten, på strejkrätten och på arbetsrätten. Och jag hör också att civilsamhällesorganisationerna i Finland varnar för att regeringens planerade nedskärningar riskerar att putta nästan 17 000 barn under fattigdomsgränsen. Detta i en tid när många kämpar med höjda priser. Både Finland och Sverige har regeringar som har valt att samarbeta med de högerextrema. Och premiärministern, min uppmaning blir därför till er att i en orolig omvärld måste politiken skapa sammanhållning och samförstånd, inte splittring och konfrontation. Tack. I give the floor now to Nils Torvalds, 2 minutes. Yeah, there's a blue card, Petri Sarvamaa. Sorry, Hélène? You accept it from Mr. Sarvamaa? Thank you. Jag kommer att tala engelska och lite svenska också. Det är bra. First of all, I have to remind the honorable members that when we had a socialist prime minister, our instruction to EPP was not to make this
a discussion about domestic politics. Min fråga till ärade europarlamentariker Fritzson är: varför gjorde ni exakt opposite här idag? Fru talman, tack för frågan. Vi sitter i Europaparlamentet i en tid när vi har kris och krig i Europa. Varje medlemsstats agerande betyder en viktig skillnad för hur vårt samarbete fungerar. Därför är det mycket relevant att påpeka att när samarbeten stärks i våra medlemsstater, där vi tar in de högerextrema i regeringsarbetet, då öppnar vi också för att vi utmanar våra gemensamma europeiska demokratiska värden. Det är skälet varför jag pratar om det som pågår i Sverige och Finland. Tack. Now is Nils Torvalds, 2 minutes. Madame la Présidente, Vice Chair, President of the Commission, hyvä Petteri. Ja Eurooppa pärjää kilpailussa. Me jäämme jatkuvasti jälkeen sekä Yhdysvalloista että Kiinasta. Ja eräs syy tähän on se, että meillä on hallinnollinen taakka, joka välillä on ylisuuri. Ja siitä syystä meidän pitää nyt katsoa, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, kun kaikki esittävät tällaisia joulupukilistoja seuraavalle komissiolle. Seuraavan komission tehtävä on aikaansaada raamilainsäädäntöä. Ystävini ovat keskustelleet vähän ranskalaisen tapaan, että nyt kirjoitetaan pitkiä listoja siitä, mitä pitää tehdä ja mitä ei saa tehdä. Mutta on olemassa raamilainsäädäntöä, jolla voidaan luoda suuntaviivoja ja vielä hallita tätä tulevaisuudessa. Mutta tämä puute synnyttää tämän Orvon olon. Ja tämä Orpo-olo ei tietenkään ole mitenkään sukua meidän pääministerille, mutta en voinut vastustaa kiusausta vähän leikkiä sanoilla, koska se on meidän tehtävä. Kiitos paljon. Kiitos. Thank you, Mr. Torvalds. Next is Anna Deparnay-Grunenberg. 1 minute. Dear Chair, Honourable Prime Minister, Mr. Orpo, dear colleagues. Last October, you, Mr. Orpo, sent a letter to our President von der Leyen raising concerns about the pressure on forest and forestry due to EU legislation. And you asked to take more time. Already today, 3/4 of Finland's forest habitats are threatened. Already today, Finnish forests became a net emitter of carbon dioxide instead of a sink. And it's not EU legislation that is responsible for the bad state of Finnish forests. We cannot afford to take more time. To use your own words, we need a union that acts, also fighting the climate and biodiversity crisis together. And our European forests are our strongest allies in this fight. So I ask you today, what is your plan to improve the state of Finnish forests? How can Finland contribute to a successful monitoring law that is upcoming now? And when will the big clear cuts in Finland that are still practiced in 80% of the forest finally be stopped? Thank you very much for your answers. Thank you. Next is Zdzisław Krasnodębski. 1 minute, please. Dziękuję Pani Przewodnicząca. Panie Premierze, w tamtym tygodniu KR odbył dni studyjne w Helsinkach, pięknym mieście, i podczas rozmów z politykami, ekspertami mogliśmy się przekonać, jak realistycznie podchodzi obecny rząd, ja myślę, że Finowie w ogóle, do kwestii ochrony granic, migracji oraz sprawy obrony i zagrożenia ze strony Rosji. Finlandia otrzymała obowiązek służby wojskowej wtedy, gdy zrezygnowano już z niej z większości krajów europejskich, co jak wiemy było błędem. Dzisiaj potrzebna jest realistyczna polityka obronna w Europie, to znaczy taka, która wzmacnia, a nie osłabia NATO, i pan premier o tym mówi, i nie osłabia państwa członkowskie, patriotyzm ich obywateli mrzonkami o armii europejskiej i budowy państwa europejskiego. I chciałem powiedzieć, że z przyjemnością wysłuchałem wystąpienia pana premiera, bo pełnego realizmu, i mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy zmierzać
przyszłej kadencji. Dziękuję bardzo. I give the floor now to Anders Vistisen. 1 minute. Herre premierminister, ulovlig indvandring bruges som et våben mod de europæiske grænser. Vi har set det i Finland, hvor Rusland med deres aggression har skubbet ulovlige migranter mod dit land. Vi har set det i Middelhavet, vi har set det i Tyrkiet mod Grækenland og Bulgarien, og det er noget, vi er nødt til at tage alvorligt fra Europas side. For selvfølgelig kan vi ikke forlade os på, at vores naboer altid har de bedste intentioner i sinde, når de bruger den slags instrumenter imod os. Og derfor er det nødvendigt, at vi fra EU's side tager sagen i egen hånd og sørger for at løse udfordringen omkring den ulovlige migration en gang for alle her i vores kontinent, og ikke regner med, at vi altid har venligsindede naboer. For historien viser, som situationen i Rusland, i Tyrkiet og andre steder, at det kan vi ikke forlade os på. Og derfor lad os tage det alvorligt nu, og lad os få gjort noget ved det, både i Finland og resten af EU. Thank you. Next, there's a blue card. From whom? Mr. Fuglsang. Oh, up there. 538. Tak. Ja, det er meget interessant, Anders Vistisen, med din kritik af, at ting ikke bliver taget alvorligt, og din kritik af EU og alle mulige andre. Den sang kender vi fra dig, men hvad er dit eget forslag egentlig til, hvordan vi forbedrer tingene her? Jamen, Dansk Folkepartis forslag er jo det forslag, som de danske socialdemokrater har kopieret. Det er den australske model, og jeg er jo glad for, at vi har inspireret socialdemokraterne i Danmark. Nu tilhører socialdemokraterne desværre her i S&D-gruppen et meget, meget lille mindretal, der ønsker at gøre noget ved den ulovlige indvandring. Men jeg synes, at der er god grund til at rose de danske socialdemokrater. Det er jo også derfor, at mine kollegaer i AFD, i Rassemblement National og andre steder peger på Danmark, hvor Dansk Folkeparti har haft indflydelse på udlændingepolitikken, som et mønstereksempel på, hvor godt det kunne være i EU, hvis man gav højrefløjen indflydelse. Så tak til Niels Fuglsang for at demonstrere vigtigheden af den pointe. Jeg er glad for samarbejdet med de danske socialdemokrater, selvom I en gang imellem er lidt for bløde til min smag. I give the floor now to Thomas Tobé. 1 minute. Statsminister Orpo, Petteri, Finland är och förblir Sveriges närmaste partner. Ett partnerskap som nu blir ännu starkare då båda våra länder nu äntligen är medlemmar i NATO. Jag vill från djupet av mitt hjärta tacka dig och Finland för stödet under denna resa. Kiitos. Tyvärr är vi ju i en situation i Europa då vi har krig. Och båda våra länder har ju en central roll nu i att inte bara ge militärt och ekonomiskt stöd till Ukraina, utan också, tror jag, i att vara glasklar i dessa tider. Att det är inte Ukraina som ska visa vit flagg. Det är inte Ukraina som ska tvingas till förhandlingar, utan det är Putin som ska ut ur Ukraina och Europa som ska försvaras. Tack så mycket. Thank you very much, Mr. Tobé. Adesso Brando Benifei, 1 minute. Presidente Orpo, l'idea di Europa che il suo governo rappresenta è l'opposto di ciò di cui c'è bisogno, un'alleanza dove partiti sedicenti moderati ed europeisti si piegano alla destra nazionalista e reazionaria come il partito dei veri finlandesi, un modello che forse può piacere ai Meloni e ai Salvini d'Europa ma che produce solo divisione, debolezza, isolamento, fragilità per l'Europa. Non dimentichiamo le affermazioni demenziali, razziste, omofobe del pluricondannato
presidente del Parlamento finlandese, senza contare la vicenda dell'ex ministro dell'economia che si è dovuto dimettere per commenti filonazisti. Non solo affermazioni, ma anche riforme distruttive, come le vostre modifiche al mercato del lavoro e della sicurezza sociale che hanno portato i lavoratori a protestare nelle strade per giorni. Noi siamo contro queste ammucchiate dove sedicenti europeisti strizzano l'occhio all'estrema destra. Vale in Italia, vale in Europa, dove alle prossime elezioni dovremo lavorare perché l'Europa mantenga una strada chiara. Presidente Orpo, non si faccia dettare l'agenda dai veri finlandesi, dimostri nell'interesse dei finlandesi e degli europei di essere un vero europeo. Grazie. Grazie Brando. Now Henna Virkkunen, 1 minute. Madam President, Prime Minister Orpo, thank you, Prime Minister, for being here with us today, and thank you for excellent speech. The 3 main priorities you highlighted, strengthening Europe's strategic competitiveness, improving our comprehensive security, and promoting a clean transition, they are precisely the sectors on which European Union must focus in. We must create a Europe that encourages companies to innovate and invest in Europe. We need to strengthen our own capacity, both in economy and in security, so that Europe has the ability to act in all situations. Finland is a good example of a model of comprehensive security where citizens, companies and the public sector work closely together to ensure preparedness, resilience and security of supply. Your proposal for a preparedness union is indeed an excellent initiative that should be taken forward. Mr. Prime Minister, I fully support your words about Ukraine. European Union must bolster up our support for Ukraine. Concrete decisions and action is needed. We must help Ukraine win the war. Thank you very much, Ms. Virkkunen. Next and finally is Mia-Petra Kumpula-Natri. 1 minute. Dear Chair, first of all, there is no opposition here in the Parliament. We are here for the different groups and for the citizens. I read the EPP promise for the next elections. It says it wants to defend the workers' rights and wants to have fair income. How do you, Petteri Orpo, take that EPP message to Council, and is it this fake? We have people on the streets now, there's big strikes going on, the government is cutting benefits, cutting rights for the political strikes, and at the same time making benefits for our income level, the most rich one, and cutting the poor. And I'm very worried that 17,000 more poor children is in the program. The previous government was in the time of the growing economy, and this government takes more loans than the previous one. So this is my call for the Council what to do. On the defence, on the eastern border, these issues are national, and I welcome very much the strong words of the government. That has to be taken there. And finally, something was missing, rule of law. You didn't take that up. Is it because of the MEPs here? They voted against. Your ministers and speakers and others are saying that this is not important. It is the Hungary who have their national rights. Please be strong there. There needs Finnish voice is needed. The processes started last term. They are vital for the democracy as well. Thank you very much, Ms. Kumpula-Natri. And now, Prime Minister, I give you the floor to respond. Thank you very much, Madam President, and thank you for your attention and contribution. Thank you for excellent European and domestic debate. Few comments on your remarks. First, Mr. Weber, thank you for your strong support. On NATO, you mentioned it is important that today in Finland we are united. Almost all Finnish members of Finland's parliament support our membership in NATO, and together in Finland we are building up a strong NATO Finland at this moment. And I'm proud of it. Madam Garcia Perez, and for many others also, there is no
right-wing, far-right parties in my government. Finnish government is pro-rule of law. It's pro-democracy. It's pro-equal gender rights. It's pro-Ukraine, pro-European Union. And many of you were worried about the reforms we are doing in Finland. But we have to do those reforms because in 15 years, our economy has not grown. And we are going to lose our welfare in Finland. That's why we are reforming our economy. We are reforming labor market, social security system, taxation, because our target is to create 100,000 jobs to the Finnish people so we can take care of all Finnish people and take care of our welfare state, education, healthcare, etc. This is clear. Madam Higher, thank you for your strong words on our common security. And Arctic, it is very important issue. Mr. Lambert, thank you for your very wise words. There is a strong link between growth and climate. It's clear. Green transition will provide opportunities to our businesses. And we do need regulation, but we need better regulation. And I want to also mention that we need new innovations because of climate. Some words in Finnish. Viro ja Suomi ovat hyvin läheiset naapurit ja yhteistyömme Itämeren alueen turvallisuudessa, rajaturvallisuudessa, energiassa monessa kysymyksissä on meille hyvin tärkeää. Madame Frison, vi gör ett fantastiskt samarbete med svenska regeringen och vi reform våra arbetsmarknader till Swedish model. Eero Heinäluoman ehdotus tuki komission puheenjohtaja von der Leyenin aloitteelle puolustuskomissaarista on erinomaisen hyvä ja Suomi tukee sitä. But dear colleagues, to my conclusions, my main message for this chamber are clear and urgent. Firstly, we cannot afford to hesitate. The situation in Russia is not just a momentary crisis, it's a test of our resolve and our foresight. If we do not act decisively against the aggression now, we are efficiently inviting future challenges to our borders and to the very ideals we hold dear. President Putin's ambitions will not be curbed by inaction. He will emboldened by it. Secondly, time is of the essence. Our words must now be matched by tangible action. We need to accelerate our defense production capabilities immediately. All these efforts require time that is slipping through our fingers even as we speak. The time is now. By working together, we can multiply our effectiveness. Naturally, bilateral help is needed, but the EU must also work collectively. The unity displayed by the European Union has been commendable. However, it is now imperative that we embark the next phase of our collective journey. Our security cannot hinge on the outcomes of elections in the United States. And thirdly, and perhaps most critically, this effort requires a substantial financial investment. As politicians, we are acutely aware of the numerous important and valuable demands on our budgets. For the past 3 decades, European nations have enjoyed the luxury of securing their defense at a relatively low cost. Regrettably, that era has come to an end. The stark reality
we have faced today is that our safety and the preservation of our democratic values come with a higher price tag. This is not merely about allocating funds for defense. It's about ensuring the robustness of our continent's economic foundation. Fourthly, Europe needs to be stronger on the world stage. The European Union, our way of thinking and our values are essentials in the current geopolitical landscape, as democracy and authoritarians compete our dominance. The EU needs to show its strength globally, especially as China and Russia spread their own ideas and narratives. We need a stronger European foreign policy, and we need to make it more effective using qualified majority voting in important areas. Dear friends, a strong economy is the bedrock of our security. It enables us to invest in the advanced technologies and capabilities needed to protect our citizens and uphold our way of life. Moreover, a vibrant economy enhances our global influence, allowing us to shape a world order that reflects our values and our interests. Only when our economic base is healthy can we efficiently protect the climate, improve our security and defend ourselves. This is why we need strategic competitiveness. This means building our long-term competitiveness by focusing on our own strengths, deepening the internal market, boosting innovation and focusing on market-based solutions. This is a critical moment. We must be willing to make the hard choices that safeguard our future. Investing in our defense is not just a matter of national security. It is a commitment to the stability and prosperity of our Union. It is about ensuring that Europe remains a beacon of hope and freedom in an increasingly turbulent world. Let us therefore approach this challenge now just with the seriousness it demands, but with a sense of shared purpose. Our collective future, the legacy we leave for the next generation, depends on the decisions we make today. Let us invest together in that future, in our security, and in the enduring strength of our European Union. Thank you so much. Thank you very much, Prime Minister Orpo. Thank you to all the colleagues who participated in the debate. We will stop for a few seconds while we bid farewell to the Prime Minister, unless he wants to stay for the voting session, and otherwise we'll go straight to the votes. Okay, let's move straight to the votes, dear colleagues. I have 2 points of order before we start. First is Elisabetta Gualmini. Aspetta, Elisabetta, perché non c'è. Position 5, seat 5. Ok. Yes, go ahead. Grazie cara Presidente, purtroppo questa mattina abbiamo assistito a un esempio inaccettabile di propaganda filorussa e putiniana ad opera dell'onorevole De Graaf proprio durante il dibattito sui bambini ucraini deportati a forza in Russia, 20.000 circa. È fondamentale condannare questo tipo di propaganda completamente falsa. Ci siamo sentiti dire che in realtà è Zelensky che deve andare di fronte alla Corte Penale Internazionale, che l'Occidente insieme all'Ucraina favorisce il traffico
di minori, addirittura di organi, che l'Occidente insieme all'Ucraina diffonde l'indottrinamento transgender e addirittura le mutilazioni genitali. Parole inaccettabili nella casa della democrazia e della libertà. Questo Parlamento ha da sempre difeso l'Ucraina e i bambini e le bambine dell'Ucraina contro l'invasione di quello che si può considerare una feroce tirannia, un feroce regime autoritario. Noi non consentiamo che si infiltri la propaganda filoputiniana e filorussa sulla pelle dei bambini e delle bambine e questo lo condanniamo. Grazie. Grazie, onorevole Gualmini. We will look at the exact wording used. Vice President who was chairing, I think it was Madame Sharansova, cut off the speaker then, so we will also do the procedure. But thank you for making this point. Next point of order is Ms. Laurence Farang. Allez-y. Merci, Présidente. Le 7 janvier 2015 avait lieu la tuerie de Charlie Hebdo. 12 personnes massacrées pour un dessin, pour une caricature qui invoquait la religion. Parmi les rescapés, une dessinatrice de presse, Coco, qui vit sous protection policière. Cette dessinatrice a fait paraître lundi dans le journal Libération une caricature qui dénonce l'horreur de la situation de famine à Gaza et évoque une nouvelle fois la religion. Depuis cette parution, Coco est l'objet d'un déchaînement de haine, de propos antisémites sur les réseaux sociaux et d'appels à la violence. Pire encore, ce ciblage est relayé par un parti politique représenté dans cet hémicycle, la France Insoumise. Vous n'aurez pas notre haine, mais vous la méritez. Voilà ce qu'a déclaré une députée française de ce parti. En ce jour où nous votons l'acte sur la liberté des médias, je voudrais que ce Parlement condamne fermement les attaques contre Coco. Je voudrais qu'à travers ce texte qui consacre la liberté des journalistes, nous reconnaissions également celle des dessinateurs et des caricaturistes. Merci. Solidarité avec Coco et restons Charlie. Merci, Madame Farhan. We will now come to the votes, and we start with the report by Sabine Verheyen on European Media Freedom Act. There is a proposal to vote on amendments to the draft legislative act. Procedural motion by roll call vote is open. Vote is closed. And it is rejected. We vote on the provisional agreement, amendment 332 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Broadly adopted. Congratulations to the rapporteur. First reading of Parliament is closed. We move next to the report by Brando Benifei and Dragos Tudorake on Artificial Intelligence Act. We vote on the provisional agreement, amendment 808 by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is adopted. Congratulations on this seminal work. Congratulations. First reading of Parliament is closed. We move to report by Laura Ballarin Cereza on amending the directive on alternative dispute resolution for consumer disputes. Single vote by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is adopted. Congratulations. First reading of Parliament is closed. We move to the report also by Laura Ballarin Cereza on discontinuation of the European ODR platform. I give the floor to the rapporteur for 2 minutes. 387. Muchas gracias, Presidenta. Estimados colegas, la Europa que protege es la Europa que se preocupa por sus 450 millones de consumidores.
Los consumidores de la Unión tienen derecho a acceder a procedimientos para resolver sus reclamaciones con las empresas de forma fácil, rápida y menos costosa que ir a los tribunales, independientemente de si la disputa es nacional o transfronteriza o si la compra se realizó en la tienda de su barrio o por Internet. Necesitamos realizar mayores esfuerzos para invertir y capacitar a las empresas y a los consumidores para el comercio digital, que ha crecido de forma exponencial tras la pandemia de la COVID, implicando muchos riesgos. Con este informe sentamos las bases para una mejor y más popular resolución alternativa de litigios, para que la mediación en las disputas de consumo se adapte por fin a la realidad donde el comercio digital es cada vez mayor, para luchar contra la publicidad engañosa, los patrones oscuros o el geobloqueo injustificado. Por todo eso, estimados colegas, nos sobran los motivos para votar a favor de este informe, para que defender nuestros derechos como consumidores no salga tan caro y para que usar la resolución alternativa de litigios sí valga la pena. Muchas gracias. Thank you very much. We now vote. Single vote by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is adopted. First reading of Parliament is closed. We move to the report by Laurent Vince on asset recovery and confiscation. And I give the floor to the rapporteur for 2 minutes. Thank you, President. The agreement on the directive on asset recovery and confiscation had a very broad support in the Parliament in all the phases of negotiations. Allow me to highlight some elements of this new tool in fighting organised and cross-border crime. The new confiscation framework of assets deriving from criminal activity targets the core motivation of organised crime, financial gain. Their profits are estimated at €150 billion in the EU. Yet, currently, only about 1% of proceeds from organised crime are confiscated. Why is this so? We cannot confiscate if we cannot find out swiftly what assets criminals possess. It is difficult to confiscate assets, the criminal origin of which is skillfully concealed. And cross-border exchange of information, even within the EU today, is limited and slow. The negotiated text will change this situation on all these fronts. Asset recovery authorities will have almost immediate access to all the relevant national asset databases, and they will be able to freeze criminal assets before they dissipate. Loopholes used by criminals to avoid confiscation will be closed by non-conviction-based confiscation or confiscation of unexplained wealth linked to criminal activities. Asset recovery offices will be mandated to swiftly exchange information with their counterparts in other EU member states, and victims' rights are now also better protected. The Parliament has secured a large number of wins during negotiations, so together with my colleagues, shadow rapporteurs, we encourage you to support this important legislative initiative as a relevant step in fight against criminal organizations and to increase the security of our citizens. Thank you. Thank you very much, Mr. Vince. We vote on the provisional agreement, Amendment 152 by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is broadly adopted. First reading of Parliament is closed. We move to the report by Anne-Sophie Pelletier on the use of the Internal Market Information System and the Single Digital Gateway for the purposes of certain requirements laid down by the Directive on European Cross-Border Associations. It's a single vote by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is broadly adopted. First reading of Parliament is closed. We move to the report by Adrian Vasquez-Lazara on the compulsory licensing for crisis management and amending Regulation 816/2006. We have 96 amendments by the committee responsible. Block vote. Who's in favour? Who's against? Who abstains? Adopted. Amendment 26 in two parts. First part, who's in favour? Who's against? Who abstains? Adopted. Second part, who's in favour? Who's against? Who abstains? Adopted. Amendment 104 by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is rejected. So we vote on Amendment 99. Who is in favour? Who is against? Who abstains? Rejected. Amendment 105 by roll call. Vote is open. You want to vote? It was clear. 105 by roll call. Vote is open.
Vote is closed. And it is rejected. 106 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. 107 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. 108 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. 100 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. Amendment 12. Who's in favor? Who's against? Who abstains? Adopted. 101 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. 102 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. 103 by roll call. Vote is open. Vote is closed. Rejected. We vote on the Commission proposal by roll call. Vote is open. Vote is closed. And it is adopted, and thereby the first reading of Parliament is closed. We move to the report by Marion Walsman on safety of toys and repealing Directive 2009/48. I give the floor to the rapporteur for 2 minutes. Ms. Walsman. Liebe Kolleginnen und Kollegen, mit der Abstimmung zum Bericht zur Spielzeugsicherheit werden wir einen großen Schritt gehen, um die in die Jahre gekommenen bestehenden Regelungen an die Bedürfnisse unserer Zeit anzupassen. Wir müssen die Gelegenheit am Schopfe packen, denn unsere Kinder müssen als die am meisten gefährdete und vulnerable Verbrauchergruppe besser vor unsicherem Spielzeug geschützt werden. Wir werden Risiken, die aus gefährlichen Chemikalien, aus